За інформацією синоптиків, в Україні у вихідні 16 грудня без істотних опадів. Лише у північній частині вдень невеликий мокрий сніг, температура вночі 2-7 морозу, на північному сході країни та в Карпатах 8-12 морозу. Вдень від 3 морозу до 2 тепла. 17 грудня в більшості областей мокрий сніг та дощ. Температура вночі та вдень від 2 тепла до 3 морозу. У східних та північно-східних областях вночі 1-6 морозу. На дорогах країни, крім півдня, місцями ожеледиться. По Київщині 16 грудня вночі від мінус 3 до мінус 5. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Очікувана температура в день від мінус 1 до плюс 1 мокрий сніг. У неділю вночі від мінус 1 до плюс 2, в день плюс 2 плюс 4. Дощ та мокрий сніг. У Києві у суботу вночі мінус 3, мінус 5 градусів, мінус 1, плюс 1 у день. Очікується невеликий мокрий сніг. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У неділю вночі плюс 1, мінус 1, в день плюс 2, плюс 4. Дощ та мокрий сніг.